Вага 5,5 тонн, зріст понад 5 метрів. Ця бронзова дівчина на кулі – новий символ незалежної України. Крила дівчинка теж має чималі, лише одне важить 140 кілограмів, а загальна висота монументу – понад 16 метрів. Встановлювали все частинами, тож долю незалежності повністю довірили рукам кранівника. Акуратно, звісно, старалися, все нормально. Ну, нічого сложного немає, все нормально, обична робота. Нет, полностью, ну, сначала шар, а потом заливали бетоном, потом уже даму. Скульптор Олександр Рідний зі свого творіння не злазить, наносить останні штрихи. Свою руку до монументу приклали і городяни. Доки грецька богиня Ніка лежала на землі, дали їй нове ім'я. Хтось написав ім'я Аня там в нескольких містах. Вот. Ну, це нормально, знаєте, в этой, вон, как, в Лаврі, то есть в Софії Київській, там... Например, в алтаре написано «Боже просты, пиздив кабана». То есть это священник, вот он как бы написал. Поэтому это природа людей во все времена. Так вы стерли или вы так это? Это ерунда, оно все тонируется. Это ж не так, что там как-то металл трудно победить. Это не баллончик там, это не стрит-артисты, а так, как бы робкой рукой. Наверное, дети, я думаю. Харків'яни ж продовжують задивлятися на ще незавершений монумент. Хто постарше, кажуть, звикли до старого пам'ятника радянській Україні. Молодь більш байдужа. Мені лично старий подобався. Чим? Ким? Це була історія нашого міста, цього пам'ятника, коли-то хтось поставив. Ну, я вважаю, що... Може, я чоловік старої формації, тому нічого не можу сказати. А так? Ну, я думаю, буде красиво. А городу сейчас красота нужна. В принципе, как бы возле архитектуры, которая вот на заднем плане, мне кажется, богиня, какое имеет отношение к Успенскому собору? По-моему, никакого. Ну, там посмотрим. Если будет красиво, привыкнем. Один памятник, другой памятник. Да, мне все равно лично. Вже сьогодні пам'ятник планують дочистити, і богиня постане перед городянами всій красі. А реконструкцію площі навколо неї робітники обіцяють завершити до Дня міста. Анна Черемнова, Аркадій Шовський, Агентство телевидения новости.